Всім привіт! Отака ось сьогодні у нас погодка. Вроді би непогана, трохи підсипало снігу. Так що зараз треба, поки така погода, що дозволяє, його трохи поочищати. Ну, звісно, мотоблоком. Та як об'єм чистить великий, площа велика така, то лопатою не хочеться бігати довго. Зараз заведемо мотоблок. Не знаю, стояв він. Навіть не знаю, стільки стояв. Наверное, тижнів три, може й більше. Так що як він заведеться, навіть не знаю. Залитий антифріз, він холодний. Будемо пробувати заводити так, а там воно покаже як. Тож підогріти у мене нема чим. Так що зараз установлю акумулятор і пробуємо заводити. Так, установлю акумулятор, і дуже таке часте питання, що задають, який стоїть тут акумулятор. То показую, от такий от він. Звісно, він вже більше 4 років, він від вібрації, там почали соти розсипатися. Так що такі от діла. Ну 4 роки, в принципі, одробив із такою вібрацією, я вам скажу, це нормальний срок. Пора б вже і поставити новий. От так. Зараз подивимося, яка температура. Так, мінус 0,5. Хороша температура, ну, стояв дуже довго. Я думаю, він там застоявся непогано. Так, установив отвал. Ну, що сказати, завівся він, в принципі, непогано. Так як він стояв, ну, довго стояв, я навіть не знаю, стільки там, до місяця буквально так точно стояв. Тож роботи не було. Воно то дощ, то сніг, дощ, сніг, таке от. Ну, завівся хорошо. Задимів, звісно, непогано. Він так прогрів на 26 градусів. Отвал трохи поставив під кутом, чуть-чуть буквально так. Закрив радіатор, тряпку всунув сюди. Ну, зато один плюс із антифрізом, що ніколи не переживаєш, що десь там щось підмерзне, замерзне і так далі. Так, да, заводка зимою трохи хуже, ну, но нормально. Так що ладно, пробуємо тоді чистити. Хто гавкає там? Я питаю, хто гавкає тут? Хто гавкає тут? Це собака гавкає тут, да? Це собака здорова, оця собака балябака. У будку! У будку сказав, марш! Thank you.
Ну, отака от роботка йде зараз. Очищати багато приходиться тут. Зараз поки так очищаю, тоді буду більш так дужче очищати. Та й снігу, я вам скажу, накидало прилічно. Непогано накидало. От обох справляється, як завжди, хорошо. Питань до нього немає. Звісно, здавав назад, отвалом десь підцепив трохи. І трошки підігнуло чуть-чуть пластіночку оцю ось, яка держить його. Ну, то теж не біда. Нормально. Нагрівся він на 53 градуси. Теж для зими це хороша температура. О, то що лопату, я ж кажу, бігати прийшлося б цілий день. Махати нею, а так покатався. І отака от площа буде очищена. Ну, сказати, щоб легко, нелегко теж бігати за ним. Ну і не важко. Нормально, в общем. Миритися можна. Так що зараз трохи віддихну минут 5 і продовжу далі. Все, от і закінчилась робота. Ось така зроблена мотоблоком. О, такий ось здоровий участок очистив. Хто там? Так. Ой, все отлично вийшло, я вважаю. Так що мотоблок не тільки для перевозок, для оранки, там, а ще і зимою так от допомагає очищати сніг. Набагато краще, 100 разів, чим це б лопатою очищав би. Так що завівся, в принципі, теж хорошо, понравилось, все отлічненько. Так що це була така зимня роботка. Всім спасибо за просмотр і всім пока.